Это я, почтальон Печки, принес посылку. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету. Представники цієї професії мають бути уважними, терплячими і привітними. Листоноші та інші зв'язківці всього світу 9 жовтня відзначають День пошти. І Вінниця не виняток. До цієї дати в головному відділенні зв'язку написали символічного листа з побажаннями миру та відправили до столиці. Випустили до свята і патріотичний конверт із синім небом і пшеничним полем та з вишиванкою. Погасили їх унікальним штемпелем з написом «За мир в єдиній Україні». Навіть у найвіддаленіших селах «Укрпошта» намагається бути доступною. Що й казати про Вінницю. Аби люди могли зв'язатися з рідними у будь-який момент, в одному з торгівельних центрів міста відкрили поштове міні-відділення. Вінниця – ще й одне з небагатьох міст в Україні, де працює цілодобове поштове відділення. Універсальною через десятиліття залишається і професія листоноші. Сьогодні ці люди можуть надавати майже півсотні послуг, деякі з яких досить специфічні. Листоноша сьогодні приймає всі види платежів, може прийняти їх прямо на ДАЮ, виплачує пенсії, соціальні допомоги, приносить лист, приносить періодичне видання і за передплату, і в роздріб, товари першого вжитку. І сьогодні листоноша якраз і на замовлення доставляє в тому числі і ліки. Доставляємо хліб на замовлення, продукти харчування. Як ніхто розуміє всі труднощі буднів поштовика Лідія Щукіна. Жінка присвятила сфері зв'язку майже 40 років свого життя. І з гордістю каже, листоноша – це і психолог, і лікар, і друг. Почтальон нес сумка, хто стучиться в двері ко мені з товстою сумкою на ремні. Так от ця сумка була, газети, журнали. Ви можете представити, дитячих скільки. От цей почтальон був у нас в курсі всього. Не було телевізорів, не було мобільників, і живий чоловік приходив. А, ще як ваше здоров'я, розумієте? Сьогодні традиційній пошті складають конкуренцію сучасні технології, електронні мейли та соціальні мережі. Хоча паперового листування не замінить ніщо, переконані поштовики. Вони розуміють, на їхні плечі покладена дуже важлива місія – приносити звістки. Хороші чи погані, бажані і не дуже, які можуть змінити життя. Вероніка Кордун, Олександр Скришевський. Новини. Телеканал «Еверест».